Життя наперекір. Попри важкі травми, наші захисники залишаються сильними. Лікарі Дніпра, які від початку Великої війни тримають оборону на медичному фронті, часто роблять неможливе. На жаль, вони не боги. Іноді доводиться проводити пораненим ампутації, хоча медики й намагаються зберегти якомога більше функцій. Сьогодні бійців з ампутованими кінцівками, яких лікарювали в одній з дніпровських лікарень, відправили на подальшу терапію до Києва та на захід країни. Підтримати військових приїхав відомий на всю Україну волонтер. Подробиці в сюжеті нашої Ксенії Симоненко. Дядя Гріша в свій час теж пережив ампутацію, тож сьогодні приїхав показати нашим захисникам, що втрата кінцівок – це не вирок. Я бачив дуже багато військових, які ампутанти, які ходять на протезах, тобто вони вже освоїлися і дуже-дуже добре себе відчувають. Але, як кажуть, як я сам, вже дуже великий стаж у мене цього стану, тому я хочу підтримати їх і своїм наочним прикладом показати, що життя не закінчується на цьому. Психологічна підтримка неабияк потрібна військовим, кажуть працівники лікарні. Я хочу, щоб обов'язково всі наші хлопці повертались додому. Дуже багато з ампутаціями, як і ви, і їм потрібна реабілітація. І ви своїм прикладом повинні їм ще раз показати, що життя на цьому не закінчується. Тому що багато, багато дуже в розпачі. І ми будемо робити все можливе, щоб вони повертались додому і займалися любимою справою. Один із захисників, який пройшов через ампутацію – Олексій. Ну, вийшло так, що відвігаюся на позицію, рядом прилетів снаряд. В 2-3 метрах від мене взорвався, я осколок попав в позвоночний відділ. Відчуття було так, як пополам прив'язано. І все. То, що благодаря пацани швидко потягнули, почали броню швидко знімати, там, тонірувати, забинтовувати. Ну, блін, із аптечки не могли довго визвати машину для евакуації. Дяді Гріші слів шукати не треба. Він розуміє стан і почуття військових та знає, як їх найкраще підтримати. Сам пройшовши через це, мені дуже тяжко, особливо на собі це не відчуваєш так, але коли дивишся на людей з ампутацією, з пораненням і так далі, хочеться віддати майже своє життя. Вдома хтось у тебе, крім тебе, є? Тобто... Так, ще жінка спуститься з ребенком. Ой, Боже, який ти щасливий. Сім'я Олексія дійсно дарує йому щастя. Завжди та усюди. У лікарняному ліжку військового зігрівала любов та ніжність дружини. Тримаємося, і дружина кожен день їздила до мене, хоча був і проти, бурчав, але все одно сказала, за короток я буду їздити кожен день. Дружина Олексія в його одужанні не сумнівається та вже будує плани на майбутнє. Ждала, надіялась, вірила, що він повернеться додому, живий, невредимий. Ну, судьба так сталася, що... Тепер чекаємо, що він підніметься і будемо вместе всі бігати на велосипедах, кататися, в морі плавати. Медики кажуть, захисники не падають духом, скільки б труднощів не випало на їхню долю. Хлопці, які були втрачені кінцівками сьогодні і важко поранені, які пройшли десятки вже операцій в нашій лікарні, вони хочуть бути сильними. І це нас тішить, тому що Україна – це сама сильна сьогодні країна, яка видержує таку важку війну. В нашій лікарні пройшло десятки тисяч, які втратили кінцівки, які втратили здоров'я, але більшість з них повернулись до роботи, повернулись до мам, до жінок. Ксенія Семененко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».